Вітання всім. Мене звати Олександра Щукіна, я голова громадської організації Smart Media. Ми вітаємо всіх, хто долучився на нашу онлайн-дискусію «Галерея реформ». Сьогодні ми будемо говорити про конституційні зміни. Всі наші онлайн-дискусії, вони присвячені різним реформам. Ми їх робимо для того, щоб громадяни більше розбиралися в тому, що відбувається в нашій країні. Також у вас буде можливість сьогодні не тільки послухати нашого спікера, а й долучитися до обговорення конституційних змін. Ви зможете задати питання, якщо дивитесь нас у Фейсбуці, у коментарях, і ми обов'язково це прокоментуємо та проговоримо. Або тим, хто долучився у нас у Зумі, ви зможете підняти руку та сказати свою думку або запитати щось у спікера. Десь 15 хвилин ми будемо слухати нашого спікера, потім ми будемо з вами спілкуватися і найцікавіше ми будемо обговорювати якраз у дискусії. Наша дискусія відбувається в партнерстві з Національним демократичним інститутом в рамках програми «Підзвітна та відповідальна політика» з підтримки USAID. Отже, я бажаю всім приємного перегляду та цікавих запитань. Отже, я хочу привітати нашого спікера. Це кандидатка юридичних наук, експертка УПЛАН та Центру політико-правових реформ Юлія Градова. Вітаю. Вітаю, дякую. Отже, можемо розпочинати. Так, можемо розпочинати. Дякую. Сьогодні ми обговорюємо конституційну реформу 2019 року. Вона, беззаперечно, викликає широкий інтерес у громадськості. Це саме ті 7 законопроєктів, які були внесені президентом України, як невідкладні до Верховної Ради, та знайшли свою підтримку серед депутатів. Ну, перше, на що хотілося б звернути увагу, в Україні взагалі існує така тенденція, що кожен новий президент переписує конституцію під себе. І якщо подивитись на дати проведення конституційних реформ, то вони майже співпадають з обранням чергового президента. Конституція – це акт підвищеного ступеня стабільності, і він не може змінюватись через чиїсь політичні амбіції чи примхи. До внесення змін в Конституцію слід підходити виважено і концептуально. Цьому має передувати довга та кропітка робота. І не можна проводити швидкі зміни без належної підготовки, консультації чи залучення фахівців. Якщо ж характеризувати конституційну реформу в цілому, то можна відмітити, що вона не має цілісної концепції та стратегічної мети. Проте не можна не відмітити той факт, що запропоновані зміни до Конституції мають певну логіку. Вони спрямовані на виконання передвиборчої програми Володимира Зеленського, в якій він обіцяв викорінити кнопкодавство та депутатські прогули, зняти з депутатів недоторканність і інше. Отже, в цілому можемо відмітити той факт, що законопроекти регулюють питання, які є довгоочікуваними та наболілими для громадськості. Ну, щодо короткого огляду законопроєктів. Перший стосується скасування адвокатської монополії на представництво особи в суді. Він має позитивний висновок від Конституційного суду і був попередньо схвалений Верховною Радою. Даний законопроєкт, він розрахований на захист інтересів широких верств населення та спрямований на забезпечення права на доступ до правосуддя. В цілому характеризується з позитивного боку, оскільки пересічному громадянину не потрібно витрачати великі суми на професійного адвоката для представлення його інтересів в суді. Інший законопроєкт стосується законодавчої ініціативи народу. В цілому характеризується також з позитивного боку і громадськістю, і органом конституційної юрисдикції. Проте має певні застереження з боку Конституційного суду щодо необхідності уточнення певних процедурних питань. Тобто Конституційний суд відзначає, що народ не може бути визначено суб'єктом законодавчої ініціативи без встановлення в Конституції України відповідної кількості громадян, які мають право голосу для здійснення законодавчої ініціативи. Ну і в принципі, після доопрацювання та встановлення кількості громадян, які необхідні для здійснення даного права, ця норма може бути реалізована. Ну, слід зазначити, що взагалі дана форма безпосередньої демократії, вона є характерною для ряду зарубіжних країн, там використовується Швейцарії, Австрії, Іспанії. Щодо України, то у нас суб'єктами законодавчої ініціативи є президент, кабінет міністрів і народні депутати. А от
надання народу права законодавчої ініціативи, ну, з одного боку, можна розглядати як популістський захід, що досить складно реалізувати в житті за відсутності там прозорої процедури запровадження. Ну, а з іншого, це був пункт предвиборчої програми президента, в якій він зазначав, що народ України буде формувати основні завдання для влади. Ну, а це можна запровадити лише завдяки формам прямої демократії. Наступний законопроект стосується зменшення конституційного складу Верховної Ради з 450 до 300 народних депутатів і закріплення пропорційної виборчої системи. Ну, незважаючи на той факт, що це знов-таки був один з важливих пунктів предвиборчої програми Володимира Зеленського, з якої він отримав перемогу, слід зазначити про неоднозначне сприйняття цієї реформи. Ну, річ у тому, що зменшення кількості депутатів, воно не є достатньо обґрунтованим, оскільки там ні зменшення чисельності населення, а за відсутності офіційного опису це взагалі важко встановити, там, ні підтримка даного питання на референдумі 2000 року, там, ні позитивний висновок Конституційного суду, вони не дають чіткої відповіді, в чому полягає політична доцільність відповідних скорочень. Тому стає питання, чим же можна обґрунтувати скорочення кількості народних депутатів. Ну, деколи ми чуємо від експертів, що ця цифра пов'язана з чисельністю населення. Ну, і знов таки, якщо подивитись там на досвід зарубіжних країн, наприклад, там в Греції при населенні 10 мільйонів, там 300 депутатів, там в Польщі з населенням 38 мільйонів, там 460 депутатів там в Нижній палаті. Ну, на цьому фоні Україна з населенням за приблизними підрахунками там 40 мільйонів, з кількістю народних депутатів 450 відповідає європейським реаліям. Ну, проте ще раз хочу наголосити, що це не той критерій, яким потрібно оперувати при вирішенні питання щодо скорочення кількості депутатів. І навіть в пояснювальній записці до цього законопроекту немає ніякого обґрунтування. І це стосується не тільки цього законопроекту, але й інших шести. Тобто відсутність належної аргументації та поверхневість при обґрунтуванні проєктів законів – це їхній великий мінус. То як же взагалі обґрунтувати зменшення кількості народних обранців? Ну, слуги народу використовують для цього такий термін, як політична доцільність, при цьому не пояснюючи, що це. Крім того, варто зазначити, що при зменшенні кількості народних депутатів потрібно пропорційно скоротити і конституційно встановлену їх кількість для звернення з конституційним поданням та конституційним зверненням до Конституційного суду, там з 45 до 30. Ну, щодо ситуації зі зміною виборчої системи до парламенту на пропорційну, ну, слід сказати, що за роки незалежності ми вже пройшли всі три виборчі системи: мажоритарну, пропорційну, змішану. Кожна з них має свої там переваги і недоліки. Проте, якщо ми говоримо про пропорційну виборчу систему, вона має супроводжуватися саме запровадженням відкритих списків, так, що надасть можливість громадянам впливати на проходження кандидатів у списку партії. Ну, у своєму висновку Конституційний суд зазначає взагалі, що визначення виборчої системи є питанням політичної доцільності і немає потреби закріплювати це в Конституції. Наступний проєкт, який стосується статусу народного депутата, передбачає додаткові підстави дострокового припинення повноважень. Ну, наприклад, якщо встановлен фактом неособистого голосування народним депутатом або відсутність його без поважних причин на третині пленарних засідань Верховної Ради. Ну, це ще одне наболіле для суспільства питання. Тому запровадження нових підстав дострокового припинення повноважень є одним з методів, що змусить депутатів більш сумлінно ставитись до своїх обов'язків. Даний проєкт закону отримав негативний висновок Конституційного суду. І ось чому. Ну, по-перше, особисте голосування на засіданнях Верховної Ради – це і так юридичний обов'язок депутатів. Це вимога для народного депутата. І за порушення цієї вимоги має
наставати відповідальність. Отже, дана норма, вона містить легітимну мету. Проте автоматична втрата мандата без рішення Верховної Ради на підставі лише там встановлення судом самого факту неособистого голосування, це не відповідає вимозі домірності і пропорційності, тобто і спричиняє обмеження прав людини. Щодо боротьби з неособистим голосуванням, на сьогодні це дозволяють нові технології. І для цього не потрібно вносити зміни до Конституції. Щодо відсутності народних депутатів на пленарних засіданнях, то набагато краще розглянути зміни порядку ухвалення законів, а саме голосувати більшістю від присутніх народних депутатів, а не від конституційного складу. І це змусить народних депутатів бути присутніми на більшості засідань. Наступний законопроект, який також отримав негативний висновок Конституційного суду через порушення принципу верховенства права та поділу державної влади, стосується закріплення повноважень президента України утворювати незалежні регуляторні органи, Національне антикорупційне бюро України, призначати та звільняти з посад директора НАБУ, директора Державного бюро розслідувань. Ну, стосовно цього законопроекту, слід сказати, що пан Зеленський лише виконував свої передвиборчі обіцянки, намагаючись закріпити в Конституції повноваження президента, які витікали із законів, прийнятих ще за президентства Порошенка. Тобто на той час виникла ситуація, яка розширила повноваження президента, що не було передбачено Конституцією. І з цього боку законопроект, він нібито й непоганий, оскільки пропозиція закріпити норму, яка вже і так діє, і зробити її конституційною, вона виглядає досить логічно. Але це не зовсім так. Від самого початку ця норма була такою, що не відповідала Конституції і вносила дисбаланс до механізму стримування і противаг між різними гілками влади. Ну, цим якраз і мотивує своє рішення Конституційний суд. І знову, якщо розглядати європейську практику, то незалежні регулятори існують в багатьох розвинутих країнах, однак вони не перебувають у відносинах прямої залежності від глави держави. Тобто, такі органи призначаються і звільняються або парламентом, або взагалі є структурно незалежними від інших органів державної влади. Ще один проєкт закону стосується призначення на посади та звільнення з посад уповноважених Верховної Ради України за додержанням Конституції України і закони в окремих сферах. Конституційний суд встановив, що запровадження такого нового виду парламентського контролю може становити певні ризики щодо надмірного втручання парламенту через таких от уповноважених в різні сфери суспільних відносин. Ну і Конституційний суд знов-таки звертає увагу, що у законопроєкті немає чіткого визначення предметної спрямованості здійснення нового виду парламентського контролю, тобто про які саме окремі сфери йде мова. Ну і також запровадження такого інституту може призвести до звуження сфери діяльності та обмеження повноважень вже діючого омбудсмана. Ну, загалом, запровадження інституту повноважених є позитивною ініціативою, проте законопроект не закріплює жодних реальних конституційно-правових механізмів, які б могли використовувати ці уповноваження. Загальноприйнятною практикою в державах-членах ЄС є якраз існування декількох уповноважених у різних сферах, наприклад, там комісари або омбудсмани з інформаційних прав, омбудсман з прав дітей. Крім того, омбудсмени можуть створюватись взагалі там на рівні регіонів. І ще один законопроєкт стосується повноважень Верховної Ради України створювати консультативні, дорадчі та інші допоміжні органи для здійснення власних повноважень. Ну, незважаючи на позитивний висновок Конституційного суду, все-таки викликає певні зауваження. Цей законопроєкт вже був попередньо схвалений Верховною Радою. Проте у структурі Верховної Ради вже діють такі органи, наприклад, так я апарат Верховної Ради, який здійснює там правове, наукове, організаційне забезпечення Верховної Ради. Існує інститут законодавства Верховної Ради, який забезпечує
забезпечує законодавчу діяльність. Діють там при кожному комітеті секретаріати, кожен народний депутат має своїх помічників. Тобто в зв'язку з цим виникає питання про ефективність та доцільність створення яких-небудь інших органів для забезпечення діяльності Верховної Ради. Ну, встає також питання, яку роль відіграє Конституційний суд у процесі проведення конституційної реформи. Висновок Конституційного суду, він є обов'язковим для розгляду Верховної Ради. Він є остаточним і таким, що не може бути оскаржений. Якщо Конституційний суд у своїм висновком визначає законопроект таким, що відповідає вимогам статей 157 і 158 Конституції, це так званий позитивний висновок, то Верховна Рада може розпочати розгляд на пленарному засіданні цього законопроекту. Якщо ж Конституційний суд надає негативний висновок, то Верховна Рада не може розглядати законопроект. Тут це зрозуміло, але як бути за ситуації, коли, скажімо, Конституційний суд визнає законопроект таким, що відповідає вимогам статей 157-158, проте у своїй резолютивній частині він викладає там власну юридичну позицію, так званий висновок із застереженням. В такому випадку Верховна Рада може розпочати розгляд цього законопроекту на пленарному засіданні, однак при цьому народні депутати України мають обов'язково розглянути зауваження Конституційного суду, ну і потім внести відповідні поправки. Ну, це як має бути. А що ж ми маємо в реальності? Ну, з розглянутих 7 законопроєктів ми маємо 4 позитивні висновки, деякі з них застереженнями. Ну, і вже 4 лютого 2020 року Верховна Рада попередньо схвалила законопроєкт, що стосується зменшення кількості народних депутатів і закріплення пропорційної виборчої системи без врахування застережень Конституційного суду. Так? Тобто це пряме нехтування попереднього конституційного контролю з боку парламенту, і чим це може в подальшому закінчитись, ну, не берусь передбачити. Щодо сприйняття громадськістю конституційної реформи, ну, слід відзначити, що з листопада 2019 по лютий 2020 було організовано та проведено серію публічних форумів «Конституційний процес в Україні. Відкритий діалог з громадянами». Метою таких форумів було сприяння відкритому інклюзивному діалогу з громадянами щодо конституційного процесу в Україні. Ну і серед головних завдань було якраз підвищення обізнаності громадян щодо конституційної реформи та побудова діалогу між громадянами, там, політичними партіями і експертним середовищем. Загалом такі форуми були проведені у 10 містах України, взяли участь понад 800 учасників. Найбільший був у Харкові, я також там виступала у якості експерта. Ну, слід сказати, що на таких заходах є змога подискутувати із політиками, з представниками влади, фахівцями. І присутні працювали в групах у формі там світового кафе, надавали якісь свої пропозиції, формулювали якісь запити до влади. Все це узагальнювалось і було презентовано потім владі. І наостанок, що стосується подальшого напрямку розвитку конституційної реформи. Ну, тут хотілося б звернутися до судді Конституційного суду Первомайського. Він у своїй окремій думці відзначив, що оцінюючи внесені президентом законопроекти у сукупності, так, щодо внесення змін до основного закону, є наявність ризиків для українського парламентаризму в цілому. Якщо вони всі будуть прийняті, ці зміни, то з великою ймовірністю це спровокує зміни в поділі влади в Україні та розбалансування системи стримувань і противаг. Ну, наразі можна говорити про 3 законопроекти, стосовно яких є позитивні висновки Конституційного суду. Але чи будуть враховані ті юридичні позиції, які висловив Конституційний суд, не знаю. Ну і хотілося б відзначити все ж таки, що осередком законодавчих ініціатив має бути парламент, а не президент. Тобто потрібно відходити від ситуації, коли новообраний президент переписує конституцію під себе. Особливо, коли на рівні основного закону намагаються розширити перелік повноважень президента
зменшуючи при цьому роль виконавчої влади. Тобто виникають побоювання щодо подальшої розбудови парламентаризму в Україні, оскільки конституційні зміни, які відбуваються, вони в кінцевому результаті не розраховані на побудову сильного та незалежного парламенту. Ну і потрібно також зазначити, що конституційна реформа має відбуватись в умовах стабільності в державі, і будь-які заходи, що обмежують права і свободи людини, вони не сприяють проведенню реформ. І хоча у нас наразі немає прямої заборони щодо внесення змін до конституції там в умовах карантину, але все ж таки рекомендації Центру політико-правових реформ утримуватись від ініціювання та розгляду чи ухвалення будь-яких законів про внесення змін до Конституції в умовах суттєвого обмеження конституційних прав і свобод. Дякую. Отже, хто хоче прокоментувати або задати питання, ви можете зробити це шляхом підняття руки. Ми зможемо вам надати слово. Ви повинні знайти таку клавішу, як у вигляді руки, і її натиснути. Отже, хто хоче, так, у нас є. Будь ласка, говоріть. Здравствуйте, мене слышно? Так. Богдан Затула, інформагентство. Щось. Мене видно? Так. Да. Скажите, пожалуйста, какая вероятность, что эти изменения в Конституцию все же будут приняты, потому что сейчас это выглядит только как теория? Ну, такой мой вопрос. Ну, дивіться, стосовно тих законопроєктів, щодо яких надано Конституційним судом позитивний висновок, вони будуть прийняті найближчим часом. Це ті, які стосуються скасування адвокатської монополії, щодо зменшення кількості народних депутатів, запровадження пропорційної системи виборів до парламенту і щодо надання Верховній Раді повноважень створювати різні консультативні дорадчі органи. Тобто найближчим часом на найближчі сесії вони можуть бути прийняті, навіть не враховуючи там юридичні позиції Конституційного суду. Я слышу, что меня видно? Нет, не видно. Включите камеру. Еще раз, меня видно делать? Ну, включить видео, вот. А, все понятно, разрешить. Включить мое видео. О, я есть. Да. Видно, да? Да, видно. Да, Максим Гайдук, я, можно сказать, политический эксперт. Я бы хотел поправить нашего основного спикера, если вы позволите. Значит, я давно занимаюсь таким феноменом, как Владимир Зеленский, собственно говоря, и нашим феноменом нашего мудрого Нарида. Понимаете, в чем дело? Вот, допустим, инициатива об уменьшении количества народных депутатов, это чисто популистская инициатива. Вы привели пример Польши. Мало того, что в Польше такое же население, как в Украине, там не 460 депутатов, там еще есть и верхняя палата парламента. Нижняя, да, имелось в виду внешняя палата. Да, если мы посчитаем общее количество депутатов, мы получим в полтора раза больше, значит, результат в соседнем государстве. Мало того, Польша еще и фактически федеративное устройство имеет, потому что верхняя палата представляет регионы. Значит, дальше, если мы посмотрим вообще на все инициативы Зеленского в этом ключе и просто подумаем об интересе, о его персональном интересе, мы увидим, что практически все его инициативы – это попытка узурпации власти. Может быть, они инициированы не лично им, но, скажем так, его окружением. Вот если вы поставите перед собой задачу узурпировать власть и сделать это максимально аккуратно, под видом там, реформ, то вы увидите, что, в принципе, все эти инициативы, абсолютно все, они попадают в эту схему аккуратной узурпации власти.
Я вам приведу недавний пример, абсолютный такой зашквар, что ли. Это когда начальник налоговой, значит, нашей фискальной, да, как она правильно называется, службы, сначала проводит конкурс в один день, в один рабочий день, это 8-часовой день, да, и потом из 3 претендентов выбирают автоматически за 3 минуты, это реально за 3 минуты, нового, значит, главу, нового верховного налоговика. Уже, кстати, по этому поводу есть реакция Еврокомиссии, то есть уже до Еврокомиссии дошло, да, эта информация, этот скандал, что назначения на такой уровень происходят, минуя какие-либо конкурсы, как это было, кстати, при проклятом президенте Порошенко, проклятом в кавычках. Вот. В чем вопрос, я извиняюсь? Я просто вас пытаюсь, я пытаюсь направить. Направить? Ну, если вы слышали, то, в принципе, я говорила, что Конституционный суд, он критикует многие законопроекты, mm-hmm. говорит о том, что некоторые из них как раз направлены на разбаланс темы сдержек mm-hmm. противовесов и, допустим, тот же законопроект, который касается НАБУ и ДБР, идет как раз перевес полномочий в сторону президента. Поэтому у нас для этого есть орган конституционной юрисдикции, который не дает узурпировать власть президенту. Поэтому я думаю, пока что он с этой задачей справляется. Ну, смотрите, у нас вот была история... Сейчас мы дадим слово нашему следующему гостю, потому что тоже ждет человек, а потом мы вернемся еще к вашему комментарию, хорошо? Сейчас мы вернемся еще. Олег, мы вас слушаем. Доброго вечора. Я Олег Кутовцев. Так, теж почну з кількох коментарів, буквально секунд 30. Вас не слышно. Я пропоную отримати від оцінки кон'юнктурних моментів, бо повірте мені, я слідкую ще коротко, що від владу, Юра першого, це останні троє так намагалися, а перші троє робили по-іншому. І тому Олег, выключите камеру, потому что вас очень плохо слышно. Это мое место, но до того не было. Очень плохо вас слышно. Выключите камеру и повторите, наверное, да? Никто не разобрал. Никто не понял, что вы сказали, поэтому выключите камеру и повторите еще раз, да. Потому что плохой интернет. Без камеры. Но со звуком. Но со звуком, да. То есть камера... Тільки вот захотів перейти до конструктиву, так відразу вони виключились. Да, давайте вот сейчас... Питання. Пані Юлі, от я давно слідкую, але ось це так і не відслідкував, і тому вас прошу це роз'яснити. От адвокатська монополія. Де вона взялася? Чи це не оті зміни 16-го року, які при Порошенку внесли до Конституції? І це так, відразу відповідається так. Добре, тоді друге питання відразу. А чим вона погана? Я навіть конкретизую, ось я таку оцінку чув, що органи влади програють всі суди, тому що не можуть запланувати, що хтось буде на них, до них позиватися, і тому не можуть найняти адвокатів, і тому ось так погано через цю адвокатську монополію в органах влади. Чи так це, і які там ще погані речі, на що її взагалі чіпати, чим вона така погана? Так, звісно, вона була запроваджена в 2016 році під час проведення судової реформи, і тоді було багато нарікань, оскільки на той момент було передбачено, що представляти інтерес і зможе тільки професійний адвокат. Проблема зразу виникла у невеликих містах і селах, де немає професійних адвокатів, тобто тому підлягали обмеження права і свободи людини в даному випадку. Крім того, звісно, і що стосується органів публічної влади, то де їм взяти кошти на
професійних адвокатів. Це була би інша проблема. І тому, скажімо, скасування адвокатської монополії, воно все ж таки направлено на захист, на інтересів широких верств населення. А та реформа 16-го року, яка була, вона все ж таки підтримувала інтереси великих адвокатських фірм, і люди просто були змушені там швидко за великі гроші отримувати адвокатські свідоцтва, так, щоб не втратити роботу. Тому не бачу нічого поганого в тому, що скасували цю адвокатську, скасують цю адвокатську монополію в найближчому часі. Я відповіла на ваше питання? Пане Олега. Дуже дякую, Олега. Вимкнений звук. Я вважаю, що ви на питання відповіли. Дякую, відповідь отримав, задоволений. Так. Дякую. Дуже дякую, Олег, за питання. У нас є наступний коментар або запитання. Вікторія, будь ласка. Ми звук вам вимкнули. Так. Мене звати Вікторія, студентка юридичного факультету. Хотілося б поцікавитися, на вашу думку, чи взагалі потрібні ці зміни до Конституції? Для порівняння взяти Конституцію США, так, яка протягом майже більше ніж 200 років, там було лише 27 поправок. І Конституція України, яку, як ви говорили, що зміни відбуваються постійно з приходом нового президента. От ваша думка, вони взагалі потрібні чи ні? Дякую за запитання. Звісно, завжди порівнюють з Конституцією США, так, за якою було там всього 27 поправок. Перше, на що хочу звернути увагу, немає нічого поганого в тому, що Конституція є стабільною, немає нічого поганого в тому, що вносять зміни. Основне питання, чи будуть її дотримувати. Оскільки це завжди найперша проблема, що ми там любимо писати, полюбляємо писати нові закони, вносити зміни до Конституції, але коли самі політики не дотримуються основного закону, то чого варті взагалі ці зміни? Ну, щодо того, чи варто вносити зміни, знов-таки, стосовно яких питань? Ну, от те, що ми тільки що озвучили стосовно там скасування адвокатської монополії, чому ні? А от більшість питань, вони ніяким чином не зачіпляють інтереси саме широких верств населення. Ну, ви як громадянка, яким чином відчуєте, що, наприклад, президент може призначати там директора ДБР, так? Чи там, що буде скорочена кількість народних депутатів. Тому, мабуть, це не основні проблеми в нашій державі, на яких треба зосереджувати. Треба зосереджуватись на зміцненні держави, на захисті прав і свобод людини, там, на економічному добробуті. А постійне внесення змін до Конституції, воно не сприяє стабільності держави. Тому тут питання дійсно дискусійне. Спасибо, у нас ще, тепер ми можемо звернутися к Максиму, ви підняли руку, да, у вас є коментарі, і ми даємо можливість задати вопрос, а потім у нас буде вопрос із інтернету. Да, ну, в форматі вопроса я, наверное, задам, така полуреплика, полувопрос. У Зеленского одно из его обещаний, таких размытых, у него не было ничего конкретного, кстати, не было программы, да, мы ее не видели. Значит, ну, было, значит, обещание вот с этими референдумами, значит, местными, все общеукраинскими и так далее. Воля народа, народная инициатива законодательная, вот эти все слова. Не считаете ли вы, что граждане не готовы выдвигать какие-либо инициативы, это первое. Второе, не считаете ли вы, что для этого просто уже давным-давно существует такой институт петиций, что ли, да, президент, на который, кстати, президент не обращает внимания, там некоторые петиции, набирающие гигантское абсолютно количество голосов, это такие мини-референдумы, они как пули в матрице пролетают, знаете, там в замедленном вот этом эпизоде, мимо президента. И, ну, собственно говоря, я хотел бы напомнить в связи с этим, что вот мы будем праздновать 75-летие победы во Второй мировой войне в Европе. Так вот, Адольф Гитлер с 33 по 36 год провел целых 4 референдума. Причем это были достаточно свободные референдумы.
И все эти референдумы привели Германию к катастрофе, вот так шаг за шагом. Да, то же самое было и при Муссолини, и в Чили, да, аналогичную ситуацию, да. И немцы отказались от проведения общегосударственного референдума. Да. Ну, по поводу референдума, если мы уже затронули, то сейчас как раз идет общественное обсуждение нового закона о всеукраинском референдуме. Я тоже недавно брала участие в нем. Ну, закон, скажем, в принципе, разработан не так давно, рабочая группа, сейчас каждый может там высловить свои зауважения, кто кажет. Ну, по поводу местных референдумов, он уже будет после того, как примут о всеукраинском референдуме. Готов ли наш народ? Вопрос к народу. То есть у нас было два всеукраинских референдума, если помните, да, и вот второй из них, он, в принципе, не привел никаким результатам, да, то есть просто, скажем, его использовали как консультативный референдум. А связь пропала? У нас проблемы, да, со связью? Не, вернулась уже, все. Я вернулась. Консультативный, извините, значит, это вы имеете в виду консультативный, это референдум декабря 91-го? 2000 года, 16 квитня 2000 года. Да, то есть, да. Потому что сам закон предусматривал возможность не воплощения в жизнь, скажем, тех результатов. Вот. На данный момент в новом законе возможности там, проведения консультативного референдума, ну, мы о ней не говорим. То есть референдум должен быть императивным. Так как проголосовал народ, эти результаты должны быть воплощены в жизнь. Ваш вопрос стоял, ну, готов ли наш народ, ну, знаете, есть статья 5 Конституции, которая говорит, да, что народ є единым джерелом влады, мы от этого и отталкиваемся, поэтому говорить, что наш народ там инфантильный и не готов к принятию решения, ну, а кто тогда будет? Максим, у нас уже питание с интернетом. Немножечко, буквально вот секунда, буквально секунда. Да, народ есть источник власти, но он не осуществляет полномочия напрямую. Понимаете, в чем проблема? Демократия — это же... Делегирует народным депутатам. Демократия — это не охлократия. А полномочия осуществляют представители, избранные на выборах. Вот в чем разница. А если мы... Я вам хочу напомнить, что демократия не является одной из наилучших форм правления. Но это из всех систем это наиболее сбалансировано, если мы правильно выстраиваем закон. Из всех плохих. Да. Максим, мы должны задать вопрос из интернета. Спасибо за такое активное участие. Очень много интересных моментов подняли. Но у нас осталось всего несколько минут до конца нашего эфира. Поэтому буквально последние два слова, и все, будем приходить к следующему вопросу. В общем, я все сказал. Я просто говорю о том, что референдум — это прямая... Это не демократия в классическом смысле слова. Демократия — это делегирование полномочий профессионалам. Но это, если идеальная модель. Людям, которые профессионально подходят к своим, к выполнению своих задач и полномочий политических. Кстати говоря, Зеленский — это вот этот человек из народа, да, в кавычках. Мы видим все последствия вот этой прямой так называемой демократии. Когда человек из народа там, да, вышел и полностью непрофессионально, он не способен руководить, он не способен управлять. Имея Через 5 лет у них есть возможность выбрать другого. И кто ж не навязывал? Да, через 5 лет мы можем потерять государственность. Ну, это так уж, реплики, да. Неважно. Максим, все, можно продолжать? Все, спасибо, я закончил. Також у нас питання з інтернету. Чи не вважаєте ви, що порушено сам процес обговорення законопроекту? Так, звісно, процедурні моменти в конституційному праві, вони дуже важливі. Якщо не дотримано процедуру, то потім Конституційний суд може визнати ці зміни неконституційними. А що стосується багатьох цих законопроєктів, вони приймаються з порушенням процедури, недотримання регламенту. І тому, як вже казала, я не можу спрогнозувати, чим в подальшому це скінчиться. Так? Чи будуть ті зміни, стільки зусиль було спрямовано на те, щоб прийняти ці зміни, чи будуть вони дійсно впроваджені в життя, чи потім просто Конституційний суд визнає порушення процедури, як це вже було не раз. Тому тут я погоджуюсь з питанням.
Дуже дякую за відповідь. Також я хочу додати і Максиму, який нам задавав питання всім учасникам, всім, хто нас дивиться, що Національний демократичний інститут у співпраці з ЦППР, Центром політико-правових реформ, незабаром буде організовувати, та, до речі, Інститутом Республіка, громадську організацію, що спеціалізується на залученні громадян, публічні обговорення онлайн щодо всеукраїнського референдуму. І тож у вас буде можливість долучитися та висловитися, можливо, почути відповіді на питання, які ви не почули сьогодні. Ще також будуть представники політичних партій і громадськість, і експерти. Тож слідкуйте за новинами. Ми обов'язково на своїй сторінці Smart Media будемо робити це оголошення і запросимо всіх до дискусії. Ну, тому що я бачу, що ця тема дуже така важлива і цікава для громадян. У нас є ще багато питань, які нам задали онлайн, але ми, на жаль, не можемо це обговорити, тож ми будемо продовжувати це обговорювати онлайн, а та на наступних наших онлайн-дискусіях, які присвячені конституційним змінам. Ми запрошуємо 7 травня, вже цей четвер буде Олександр Солондай про децентралізацію. Та 11 травня Олег Конотопцев буде проводити фінальну онлайн-дискусію. Я дуже дякую всім, хто сьогодні був разом з нами. Дуже дякую нашому спікеру, було дуже цікаво слухати за змістовну доповідь. Я хочу надати вам завершальні слова, щось побажати нашим глядачам, нашим учасникам нашої дискусії. Ну, щоб побажати, дякую. Наприклад, де читати про реформи, де шукати інформацію, як взагалі розбиратися в реформах, куди звертатись? Дякую. Ну, по-перше, як один з прикладів, так, це якраз такі вебінари, які проводяться. По-друге, я гадаю, що можна знайти інформацію на тому ж сайті Центру політико-правових реформ. Вони постійно проводять аналітичну діяльність і викладають цю інформацію у аналітичних записках. На сайті УПЛАН також постійно пишемо якісь аналітичні доповіді стосовно ситуації в країні. Ну і я гадаю, що Smart Media також сприяє цьому. Дякую. Дякую вам ще раз. Всім до наступних зустрічей. До побачення. До побачення.